Ракети цілим роєм накрили Крим. Горять та вибухають військові цілі в Євпаторії, Саках, Інкермані, Кудиш і без Севастополя, де після підривів здіймається вогонь та дим. Схоже, атакують порти з кораблями Кримського мосту теж не солодко. Здається, наче всі схованки окупантів на півострові вибухнули в одну мить. Рашисти, напевно, не встигають реагувати на те, що відбувається. Це чи не наймасштабніша атака за останній час? Перші деталі почуєте прямо зараз. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої думки з приводу тих новин, які я вам розповідатиму під нашим відео. А ми будемо розпочинати. У тимчасово окупованому Криму лунають вибухи. Гучно в окупованому Севастополі, Євпаторії, Саках, Бахчисараї, пишуть місцеві пабліки та РОЗ-ЗМІ. Перед цим вибухи чутно було і в Керчі, біля славнозвісного мосту рашистів. Кримське місто перекрито, оголошено ракетну небезпеку, тож вибухи чули у районі Севастополя. Місцеві телеграм-канали пишуть про гучні звуки в районі Севастопольської та Козачої бухти, де базується 810-та бригада морської піхоти. Чули детонацію. Пізніше там помітили дим. Також повідомляється про вибухи в Балаклаві та Інкермані. Є інформація про роботу російської ППО у районі Євпаторії та САК. У мережі також зазначають, що у Севастополі нібито чули звуки стрілянини. І так званий губернатор Севастополя Михайло Розважаєв заявив про атаку та нібито роботу ППО. Рух Кримським мостом перекрили. Пропагандистські пабліки пишуть, що Крим буцімто атакують ракетами Атакамс, а у Севастополі спалахнула пожежа через ніби то падіння уламків ракет. Підписники повідомляють, що РОС ПВО збила ракету біля пляжу Учкуївка. Також було сходження боєприпасів. Основна частина в море, один снаряд потрапив на пляж біля людей. Йдеться у повідомленні одного із телеграм-каналів. Місцеві пабліки повідомляють про вибухи і стовп диму в районі Козачої бухти у Севастополі. Ну і також прогриміли у Балаклаві та Інкермані. А місцевий так званий губернатор відзвітував про відбиття 5 цілей у небі над окупованим півостровом. Ну, а тим часом місцеві скаржаться, що прямо під час прильотів не лунала тривога. Люди пишуть, що просто відпочивали біля моря. І в той час, як почала працювати так звана рашистська ПВО. Тимчасово окупований Крим давно перестав бути безпечним місцем для рашистів. Все частіше там знищують кораблі Чорноморського флоту, військові об'єкти та системи ППО. Окупанти серйозно хвилюються через атаки на Кримський міст. Можливо, рашисти перестали використовувати його наповну. Утім, міст досі забезпечує значну частку логістики. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Брачук пояснив, що окупанти, однак, хвилюються не лише за безпеку Кримського мосту. Партизанський рух «АТЕШ» нещодавно опублікував світлини, на яких видно, як рашисти намагаються захистити Кримський міст від можливих атак морськими дронами. Останнім часом їхня робота активізувалась. Окупанти насправді бояться за всю територію Криму. Кримський міст, зокрема. Він хай не 100%, але все ж виконує значну логістичну роботу. Через нього, а також поромні переправи перевозять особовий склад, пальне та пароми, зазначив Сергій Брачук. Варто також не забувати, що окупантам необхідно наповнювати ресурсами той особовий склад, що перебуває у Криму. Мовиться не лише про паливо, але й, наприклад, продукти. Тож, безумовно, рашисти досі використовують Керченський міст для власних військових та не лише потреб. Кримський міст відіграє у цьому забезпеченні основну роль. Тому зрозуміло, що ворог намагається убезпечити Кримський міст. Утім, перед ними стоїть і інше завдання – убезпечити залишки Чорноморського флоту, зокрема, три ракетоносії, які на сьогодні ховаються в Азовському морі. Інші бойові кораблі стоять у Новоросійську. На чергуванні у Чорному морі є підводний човен ракетоносій. Головне завдання для рашистів – захистити і їх, пояснив Брачук. Уздовж Керченського мосту рашисти поставили бонові загородження. Вже не вперше вони вдаються до таких заходів. Однак зараз щільність цих загороджень стала вищою. З іншого боку, українське виробництво морських дронів також не стоїть на місці та розвивається відповідно до нових викликів. Наприкінці минулого місяця українська армія атакувала у Криму рашистські пароми «Авангард» та «Конротрейдер». Російські джерела повідомляють, що для ударів по них використовувалася західна зброя – ракети «Атакамс» та «Шторм Шедоу». Водночас рашистська система протиповітряної оборони в Криму вкотре дала збій. Як мінімум один із двох паромів опустився на дно. У корпусі другого судна утворилася велика пробоїна. Проте воно залишилося на поверхні води. Обидва пароми, як зазначає військовий оглядач «Більд» Юліан Рьопке, вже багато років курсують між рашистською територією та анексованим півостровом. З відкриттям Кримського мосту у жовтні 2018 року пароми втратили своє значення, оскільки Рефія могла доставляти вантажі
вантажі до Криму безпосередньо залізницею. Проте все змінилося у жовтні 2022 року, коли потужний вибух серйозно пошкодив залізничну частину Кримського мосту та вивів її з ладу на кілька тижнів. Раптом кримські пороми «Авангард» та «Конрад Рейдер» знову стали важливими для постачання півострова цивільними та військовими товарами. Деякі спостерігачі вважають, що удар по поромах може бути ознакою нової атаки, що готується на Кримський міст. Згідно з цією версією, Україна хоче зробити так, щоб Рефія не могла відразу ж знову розрахувати на пороми, як на заміну залізничному маршруту через Керченську протоку. Також Дмитро Плетенчук напередодні назвав ключовий елемент військової логістики армії Рефії в Криму. Поромна переправа залишається основним елементом військової логістики армії Рефії в окупованому Криму. Цитую його. Переправа для них залишається основним, ключовим елементом військової логістики, якщо ми говоримо про зв'язок із Кримом. Наприклад, залізниця, яку вони так помпезно будують, в принципі, далека до завершення. Якщо ми говоримо про планове поєднання Ростова із Кримом, то про це поки що рано говорити, зазначив він. Зазначимо, що протягом лише останніх 2 місяців українські військові знищили орієнтовно 15 систем ППО у тимчасово окупованому Криму. Зокрема, уразити вдалося дивізіони ППО із модифікаціях С-300, С-350 та С-400. Аналітики Business Insider вважають, що активне знищення таких систем протиповітряної оборони Рефії у Криму знаменує підготовку України до майбутніх авіаударів із F-16. Ну і зауважимо, що на тимчасово окупованому півострові постійно лунають вибухи. Днями у Севастополі, Євпаторії, Саках та Красно-Перекопську було досить гучно. Окупаційна влада повідомляла про роботу ПВО. Ну і додамо, що в районі аеродрому Бельбек місцеві там нарахували приблизно 20 вибухів. Рашисти дійсно відчувають величезні проблеми в Криму останнім часом, зокрема через постійні повітряні атаки. Півострів справді є слабким місцем Путлера. Професор Королівського коледжу Лондона Лоуренс Фрідман розповів, що із Криму все почалося у 2014 році, тому він нині є слабким місцем. Тоді навіть ті, хто були проти Путіна, повірили, що Крим – це символ його сили, символ того, що він отримає все, чого захоче, а Захід проковтне це та пристосується до цього. Цитую його. «Великі військові бази в Криму надзвичайно вразливі зараз. Ми бачили на прикладі Севастополя, а також атак на авіабази ППО, що росіянам стає все складніше використовувати Крим як військову базу для підтримки своїх сил на півдні», – зауважив професор Королівського коледжу Лондона. За його словами, рашисти нестимуть великі втрати в Криму і далі. Для тих рашистів, які колись переїхали на півострів, Крим – це небезпечне місце. Однак звільнити Крим повністю буде надзвичайно важко, бо навіть за 2 роки поставити Рефію на коліна не вдається, говорить експерт. Поки нові поставки зброї США в Україну, зокрема ракети «Такамс» із дальністю дії 300 кілометрів, збільшують здатність України вражати будь-яку російську ціль на окупованому Криму. Західні аналітики припускають, що це лише питання часу, коли Київ націлиться на кримське міст. Водночас залишається незрозумілим, коли і як українські військові мають намір знову атакувати кримський міст. Раніше для цього використовувався замінований автомобіль та надводний безпілотник. Ну, а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться на нас, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!